Після початку повномасштабної війни мільйони українців переглянули свої щоденні звички. Хтось перейшов на українську в побуті, хтось відмовився від російських брендів. Але одна сфера залишилася малопомітною, хоч і вкрай небезпечною. Це російський розважальний контент, який продовжує масово споживатися українськими дітьми та підлітками. На YouTube, TikTok, у Spotify та Apple Music російські канали для дітей та юнацтва стабільно входять у тренди в Україні. Мультики, вайни, кліпи, влоги, дитячі шоу. Усе це зібрало мільярди переглядів, зокрема із українських IP-адрес. І кожен лайк, кожен перегляд чи прослуховування – це не просто про розваги. Це реальні гроші, які автори отримують завдяки нашій увазі. А далі частину із них сплачують у вигляді податків до бюджету Росії. Саме із цих податків фінансуються ракети, якими бомблять наші міста. Ідеологія, що транслюється через невинні мультики або розважальні тік-ток-шоу, поступово знецінює українську мову, культуру і державність. Так працює м'яка сила Кремля. І вона цілить не лише у дорослих, а й у наших дітей, тих, хто має будувати майбутнє України. Це відео про те, як Росія заробляє на нашому інформаційному полі, як вона цілить у найвразливішу аудиторію – дітей та підлітків, і що ми можемо із цим зробити. До початку 2022 року російський медіапродукт займав значну частку в інформаційно-культурному просторі України. У 2011 році 59% українців регулярно слухали російську поп-музику, тоді як українську лише 43%. Станом на 2012 рік в Україні панувала значна домінанта російської музики у радіоефірі. 60% пісень у прайм-таймі на радіостанціях виконувалися російською мовою, тоді як українською звучало лише 3,4%. Це створило глибоку культурну і мовну звичку, що тяжіє до РФ. До початку повномасштабного вторгнення російськомовні ресурси займали провідні позиції в українському онлайн-просторі. Трійка беззаперечних лідерів – Google, ВКонтакті і YouTube. ВКонтакті стабільно входив до топ-4 найвідвідуваніших сайтів серед українців у період із 2016 по 2018 рік, щоденно залучаючи від 16 до 21% інтернет-аудиторії. Разом із ВК у топ-5 перебували і Яндекс, і Однокласники, і Mail.ru – статусні російські сервіси в українському сегменті інтернету. У березні 2014 року Інтернет-асоціація України фіксувала, на ВК приходиться 50% щоденних користувачів в Україні, на Mail.ru 37%, на Яндекс 30% і на Укрнет лише 11%. У серпні 2018 року рейтинг виглядав вже так. ВК – 16%, Укрнет – 15%, Яндекс – 11%, Mail.ru – 6%. Популярність цих платформ забезпечувала потік переглядів, пошукових запитів і реклами. Укрнет був однією із перших українських альтернатив російським платформам, але його охоплення залишалося меншим, ніж у російськомовних лабораторій. За даними на січень 2019 року, портал займав 8-ме місце за щомісячною відвідуваністю серед інтернет-ресурсів України із охопленням близько 9,9 мільйонів користувачів. За даними дослідження детектора медіа щодо мовних уподобань у 2012 році, понад 70% респондентів дивилися російські фільми та серіали у телевізійному ефірі російською мовою. Лише 20% у дубляжі українською і 4% взагалі не дивилися російських продуктів. Компанія «Бойкот російського кіно» зафіксувала ситуацію, коли на окремих каналах, наприклад, «Україна» або «Інтер», російський контент у 2014-15 роках домінував на рівні від 40 до 67% ефірного часу. Іноді понад 7, а то й 11 годин щодня. У 2017 році частка російськомовних фільмів та серіалів на ТБ зменшилася.
до 52,5%. Українська, дубляж та субтитри – це приблизно 30%. 9-10% відмовилися від російського контенту зовсім. Друзі, 70% наших глядачів не підписані на наш YouTube-канал. Ви допоможете у поширенні економічної свободи в Україні вашою підпискою на ціну держави, лайком цього відео та коментарем під ним. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. В Україні з початком повномасштабної війни спостерігається різке зниження рівня споживання російського інформаційного контенту. Згідно із Gradus Research за квітень 2023-го, маємо такі цифри. 45% повністю відмовилися від російської музики, ще 21% слухають значно менше, 22% вживають рідше, а лише 7% без змін. За даними Мольфар, за лютий 23-го року частка російських артистів у чартах стрімінгів знизилася. У Spotify із 48% до 18%, у Apple Music із 27% до 21%. За даними Детектор Медіа, у травні 23-го року 29% українців досі слухали музику російських виконавців. У квітні 25-го року 30% слухачів Apple Music споживають російськомовні треки, на Spotify 24%, на YouTube 10%. Згідно з опитуванням групи «Рейтинг» серпень 2022 року, приблизно 70% не дивилися російські серіали впродовж півроку. Лише 15% продовжували дивитися, як і раніше. Понад 40% респондентів припинили слухати російську музику і плюс 18% не слухали раніше. Частка російських серіалів у YouTube-споживанні впала з 18% до повномасштабки до 2% у 2022 році. Попри значне зниження споживання російського контенту від 25 до 30% українців усе ще споживають його у тій чи іншій формі. Це підкреслює проблему, адже навіть малі обсяги звільняють фінансові ресурси для російських медіа і створюють інформаційні ризики для України. Попри війну та загальне падіння споживання російського контенту в Україні, від 25 до 30% українців досі регулярно дивляться або слухають російське. Серед них переважна частка – це діти та підлітки. Хоч частка російських серіалів на YouTube знизилася із 18% до 2%, це не означає, що проблема зникла. Навпаки, розважальний контент для молодшої аудиторії продовжує бути непомітним каналом впливу Росії в українському інформаційному просторі. На YouTube, TikTok, у Spotify та Apple Music у трендах досі фігурують російськомовні дитячі мультфільми, вайни, кліпи та відеоблоги. Алгоритми наполегливо пропонують найпопулярніше, а це нерідко контент, створений у Російській Федерації, або такий, що поширює імперські наративи. Це прихована загроза, яка працює тихо, але планомірно. Вона формує звички, мовлення, світогляд наймолодшого покоління українців. Найважливіше, кожен перегляд такого контенту приносить прибуток тим, хто прямо чи опосередковано сплачує податки в російський бюджет, а звідти фінансується пропаганда, репресії та війна. Росія проникає в YouTube-стрічку вашої дитини. 7% усіх українців дивляться російський YouTube-контент. Це станом на 2024 рік. Причому дитяча аудиторія відіграє значну роль. Доля переглядів зменшилася із 14% у 22-му до 7% у 24-му році. Але серед дітей цей показник значно вищий, адже вони сприймають контент менш критично.
Опитування серед батьків та вчителів свідчить, 70% респондентів зазначили, що помічають, як діти споживають російський контент. 18% зазначили, що діти споживають тільки український або англомовний контент. Кожен український перегляд російських відео на YouTube або аудіострімів – це цілком реальні гроші, що через податкову систему РФ ідуть на підтримку агресора. Те, що ці кошти формують бюджет у трильйони рублів, достатньо, щоб фінансувати як військову машину, так і інформаційні кампанії проти України. YouTube став домінуючою відеоплатформою для молодої аудиторії у всьому світі. Близько 90% підлітків використовують його щодня. В Україні з високим рівнем проникнення інтернету та молодою цифровою аудиторією YouTube також є основною платформою для розваг, навчання та соціальної взаємодії. Понад 90% українських інтернет-користувачів користуються YouTube. Станом на січень 25-го року близько 31,5 мільйона людей в Україні користувалися інтернетом, що становить приблизно 82,5% проникнення інтернету. Понад 28 мільйонів користуються регулярно Ютубом. У 2019 році ЮНІСЕФ повідомляв, що понад 50% дітей в Україні до 15 років користуються інтернетом, а кількість молодших користувачів зростає, що підвищує ризик впливу контенту у мережі. Враховуючи популярність YouTube, майже усі вони також користуються цією платформою. Десятки російських авторів домінують серед трендового контенту для дітей та підлітків на платформах YouTube, YouTube Kids і TikTok, просуваючи розважальні шоу, мультфільми та короткі відео. За даними Йолоко, серед 10 найпопулярніших російськомовних каналів на YouTube 8 орієнтовані на дитячий контент. Мультфільми, розпаковки, ігрові відео. Перші місця посідають Маша і Ведмідь, Смішарики, Пін-код і Фіксики та інші проєкти, створені і оподатковані в РФ. Маша і Ведмідь – продукція студії Анімакорд, Росія. Один епізод набрав майже 4,6 мільярдів переглядів. Загалом франшиза – понад 55 мільярдів переглядів станом на квітень 25-го. YouTube-аналітика підтверджує популярність серед дітей в Україні вже із 2016 року, коли ролики стабільно входили до топів. Смішарики, Пін-код та Фіксики – це освітньо-пізнавальні анімаційні серіали, що пояснюють науку та логіку. За даними глобальних досліджень, майже 13% усіх дитячих запитів стосуються мультфільмів. Близько половини з них – це російські анімаційні шоу, такі як «Маша і Ведмідь» чи контент «Фіксики». Ютубер білоруського походження, відомий як Влад А4, нині вважається одним із найпопулярніших російськомовних блогерів. Він має близько 80-86 мільйонів підписників і понад 33 мільярди переглядів на каналі А4. Створює підлітковий розважальний контент, челенджі, пранки, пригоди з великою аудиторією в Росії, Україні та інших країнах СНД. Живе і веде бізнес переважно в Росії, тому усі доходи оподатковуються в Росії. За даними дослідження, 694 400 глядачів з України. Саша Спілберг – одна із перших російських ютуб-блогерок із понад 1 мільярдом переглядів. Активна у TikTok і YouTube, робить контент для підлітків. Мода, особисте життя, блоги. Також Росія залишається найбільшим TikTok-ринком у Європі із понад 58 мільйонами дорослих користувачів, із яких близько 43% – це молодь віком від 16 до 24 років. Серед дитячих TikTok-інфлюенсерів, які базуються в РФ, виділяються Берд-шоу, розважальні та скетч-відео. СТС Kids – дитячий розважальний і навчальний контент, пов'язаний з одноіменним російським телеканалом. Ці канали регулярно фігурують у рейтингах впливових інфлюенсерів дитячого сегменту. Російськомовний реп, поп та популярні інстаграм-звуки домінують на аудіоплатформах в Україні, особливо на Spotify, YouTube Music та Boom.
Станом на початок 25-го року топ-3 позиції в українських чартах Spotify займали російські треки. Наприклад, Fake ID від Кізару та Ice Gergert. Це домінування охоплює не лише реп, але й поп-музику та короткі інстаграм-формати, які активно просуваються алгоритмами рекомендацій. Хоча платформи на кшталт YouTube, Spotify та TikTok здаються нейтральними інструментами для поширення контенту, насправді вони відіграють важливу роль у глобальних фінансових процесах. Зокрема, непрямо підтримують авторитарні режими. У випадку Російської Федерації монетизація контенту на цих платформах перетворюється на потужний економічний інструмент. Кожен перегляд, прослуховування чи показ реклами на російськомовному контенті приносить прибуток творцям, а отже, податкові надходження або інвестиції в медійні, рекламні чи цифрові компанії, пов'язані з російською економікою. Ця, на перший погляд, нешкідлива цифрова активність безпосередньо фінансує держбюджет РФ, медіаінфраструктуру для пропаганди або бізнес, пов'язаний із підсанкційними особами. Розуміння механізмів, за якими ці платформи фінансують контент, а також шляхів, якими гроші від українських чи міжнародних користувачів потрапляють у російську економіку, є критично важливим для викриття прихованих фінансових каналів впливу та збереження інформаційного суверенітету в умовах війни. Дитячий і підлітковий контент активно монетизується через кілька основних джерел доходу. Перша – рекламна монетизація на YouTube. Відео, орієнтовані на дітей, часто містять прерол, мідрол, рекламу та банери. У середньому YouTube виплачує творцям близько 76 центів за 1 тисячу переглядів відео, або до $27 за 1000 рекламних показів. До того ж, завдяки технологіям таргетингу реклама в дитячому контенті може цілеспрямовано показуватися саме молодій аудиторії. За даними дослідження, понад 7% реклами у дитячих відео є контекстно орієнтованою. Брендові інтеграції та спонсорство. Дитячі блогери на TikTok і YouTube часто укладають угоди зі світовими брендами. За прогнозами, ринок інфлюенсер-маркетингу зросте до $32 мільярдів до 2025 року. Причому TikTok і Instagram будуть лідерами. Творці з аудиторією від 100 до 500 тисяч підписників можуть заробляти від $500 до $5000 за один пост, а інфлюенсери із понад 1 мільйоном підписників до $10 тисяч. Деякі неповнолітні тіктокери укладали контракти на $400 за пост, зокрема із такими брендами, як Sephora та Shein. Пожертви, підписки та зовнішні джерела. На YouTube популярними є функції «Приєднатися» або «Платна підписка», які відкривають ексклюзивний контент для платних користувачів. Також доходи надходять через Patreon, продаж мерчу або партнерські посилання. Причому у понад 90% випадків вони не маркуються як реклама. Те, що виглядає як невинні розваги, огляди іграшок, мультфільми чи влоги із життя, насправді часто базуються на високоефективних бізнес-моделях, які приносять мільйони доларів доходу. Для російських авторів такий контент не лише залучає глобальну аудиторію, а й служить постійним джерелом прибутку. YouTube виплачує гроші авторам через партнерську програму YouTube, розподіляючи прибуток від показу реклами. У середньому автори отримують від 25 центів до $4 за 1 тисячу переглядів. Але ця сума може суттєво відрізнятися, залежно від кількох чинників. Глядачі з економічно розвинених країн, наприклад, США, Канада, Німеччина, приносять значно вищі доходи з реклами. Для українських каналів середній RPM зазвичай складає від $1 до $2 за 1 тисячу переглядів. Тоді як для англомовних каналів, орієнтованих на аудиторію США, це може бути від $2,5 до $5. І навіть більше. Контент українською чи російською мовами зазвичай має нижчий CPM порівняно з англомовним.
Проте російськомовний контент часто монетизується міжнародно, тому може мати вищу вартість за перегляд, якщо аудиторія глобальна. Прокремлівська Настя Івлєєва, яка підтримала війну в Україні, орієнтується на старший підлітковий і молодіжний сегмент. Співпрацювала із такими брендами, як Beeline, Мак, Пепсі, Магніт, Лейс, заробляючи сотні тисяч доларів за одну кампанію. Багато блогерів також отримують прибуток через Patreon, платні підписки YouTube та партнерські посилання, хоча ці джерела часто не публікуються і недооцінюються. Російські артисти отримують прибуток кожного разу, коли їхні треки програються на таких платформах, як Spotify та Apple Music. Зазвичай вони отримують від $3000 до $5000 за один стрім, залежно від країни слухача та типу підписки. Apple Music платить трохи більше, у середньому $5000 за стрім, тоді як Spotify приблизно від $3000 до $4000. Якщо пісня набирає 10 мільйонів прослуховувань, виконавець може заробити приблизно від 30 до 50 тисяч доларів за вирахуванням відсотків дистриб'ютора і лейблу. Сукупно завдяки хітам у чартах і популярним плейлистам такі стріми приносять сотні тисяч доларів щороку для провідних російських артистів. Крім того, цей дохід обкладається податками в РФ, тому частина коштів від стрімінгу напряму надходить до російського бюджету, включно з можливим фінансуванням армії та державної пропаганди. За даними з України, навіть після повномасштабного вторгнення у 2022 році російськомовні пісні займали близько 25% у топ-100 Apple Music в Україні. Це дані станом на серпень 22-го. У квітні 23-го року російські треки знову повернулися у верхні позиції в українських чартах на Spotify, що свідчить про стійке прослуховування російської музики підлітками та молоддю, які орієнтуються на популярні тренди. Російські блогери, інфлюенсери та автори ютуб-каналів зобов'язані сплачувати податок на доходи фізичних осіб за прогресивною шкалою, введеною у 2025 році. 13% – дохід до 2,4 мільйонів рублів на рік. Це близько 27 тисяч доларів. 15% – за дохід від 2,4 мільйонів рублів до 5 мільйонів рублів. 18% податку за дохід від 5 до 20 мільйонів рублів. Ну і 20% податок за дохід від 20 мільйонів рублів до 50 мільйонів рублів. Ну і найвищі 22% податку за дохід понад 50 мільйонів рублів. Або блогери можуть бути на спрощеній системі оподаткування як індивідуальні підприємці, аналог українського ФОПа, і сплачувати 6% з обороту, або 15% із різниці доходи мінус витрати. В РФ контент-мейкер може публічно і не підтримувати війну, але їхня податкова служба зробить усе, щоб підтримка була на рівні податків. Так, у 2022 році відкрито справу щодо несплати податків на суму 431 мільйон рублів. Це 5,5 мільйонів доларів. Блогеркою Інною Тляшиновою. Блогерка Олександра Мітрошина отримала домашній арешт за ухилення від сплати 127 мільйонів рублів. У травні 2024 року уряд РФ ввів додаткові податкові ставки для осіб із доходами понад 2,4 мільйони рублів на рік. Це дозволило зібрати додатково 2,6 трильйонів рублів, тобто 29 мільярдів доларів до бюджету щороку. Частина цих коштів іде на армію. На оборону виділяється до 30% бюджету РФ. Монетизований російськомовний контент на платформах YouTube, TikTok та Instagram – це не лише джерело прибутку для блогерів, а й суттєвий внесок до бюджету Російської Федерації. Дитячий і підлітковий контент із Росії перетворився на потужний інструмент прихованої пропаганди, вміло загорнутий у форму, що здається безпечним розважальним контентом.
Через мультфільми, шоу, музичні кліпи та вірусні тренди TikTok державні наративи непомітно просувають ідеалізацію російських героїв, нормалізують насильство та принижують українську ідентичність. Цей контент свідомо готує молодих глядачів до сприйняття ідеології руського міра. У російському контенті відбувається ідеалізація російських героїв. Наприклад, мультфільм «Пісочниця». Мультфільм, створений за підтримки медіа-імперії Владіміра Соловйова, перетворює Путіна на героїчного ведмедя, який рятує людство, таким чином навчаючи геополітиці через милі алегорії, де лідери світу зображені малюками. В Москве состоялась презентация графического романа СВО «Непридуманные истории». Комиксы основаны на реальных рассказах ребят с СВО і рассчитаны на молодежь. Державні комікси з сатиричними образами російських персонажів, натхненних Вінні-Пухом, які борються із символічними ворогами, що уособлюють Україну, підкреслюючи героїзацію патріотизму. Другою рисою російського контенту є нормалізація насильства. У мультфільмі «Пісочниця» війна зображена як гра. Третьою рисою є приниження української ідентичності. Мультфільми, як от «Три богатирі», подають Київську Русь як невід'ємну частину Росії, впроваджуючи російську символіку і владу, ігноруючи справжню українську історію. Пісня «Sigma Boy» від молодих російських тіктокерів стала міжнародним хітом, просуваючи образ одинака з авторитарними нотками, пов'язаними із російськими поглядами. Кікоріки, смішарики, фінансований державою проєкт на каналі «Карусель», частина кампанії із формування толерантності, яка водночас містить схвалені російською державою моральні настанови. Маша і ведмідь, хоча й виглядає безпечним, інтегрує радянську символіку та просуває непримиренність і впертість як норму. Популярний розважальний ігровий ютуб-канал Едуарда Ейдісона Перця має понад 17 мільйонів підписників, у середньому 660 тисяч переглядів на відео. Уходить до топу за годинами перегляду прямих ефірів у Росії – понад 197 тисяч годин. На каналі багато Майнкрафт, челенджів, інтерактивних відео та активна спільнота фанів. Канали Шимро Шоу, Філіппін із Бро, Джоук, Спайк Майнкрафт входять до найпопулярніших геймерських каналів Росії на YouTube. У кожного від 3 до 4 мільйонів підписників і сотні мільйонів переглядів. Контент, летсплей, шутери, виживання, ролплеїнг гейм. Орієнтований саме на підліткову аудиторію. Один із найстарших геймерів російського YouTube, Куплінов Плей, із 17 мільйонами підписників, відомий проходженням хорор-ігор та харизматичним стилем ведення відео. Кідін, стример Майнкрафт та оглядач техніки із понад 500 тисяч підписників. Близько 12% його аудиторії з України. Авенір спеціалізується на шутері Standoff 2 і має велику базу фанів серед підлітків. Молодий блогер Sonic Game, який знімає короткі відео Shorts із Minecraft, Roblox і Brawl Stars, має понад 145 тисяч підписників, створює також треки в стилі поп-фонк на геймерську тематику. Скандальний треш-стример Мел Строй, який зібрав понад 720 тисяч глядачів під час одного стриму, популярний серед підлітків через провокаційний та емоційний стиль. За один ефір заробляє понад 16 тисяч доларів. Також популярними серед українських підлітків є російські стримери Twitch, які перейшли на YouTube. Бустер має понад 3,7 мільйонів підписників, 1,3 мільйонів годин переглядів щотижня. Нікс Олександр Лєвін, колишній кіберспортсмен, стримить Dota 2, The Witcher 3, CSGO. Часто переганяє офіційні трансляції за переглядами. Має понад 936 тисяч фоловерів на Твічі. Ці канали більше, ніж просто геймерське дозвілля. Вони формують молодіжну культуру, стиль спілкування, жарти, часто транслюють патріотичні або навіть імперські наративи у розважальній формі. Частина аудиторії таких каналів – це підлітки з України, що робить їх інформаційно вразливими до культурного впливу із боку РФ.
Попри повномасштабну війну, мільйони українських дітей щодня продовжують дивитися російськомовний контент. Це не випадковість, а результат потужної дії алгоритмів, культурної інерції та нестачі якісної альтернативи. По-перше, алгоритми YouTube і TikTok просувають не етичність, а популярність. Тобто той контент, який має найбільше переглядів, лайків і часу перегляду, автоматично потрапляє у рекомендації. У багатьох дитячих категоріях анімація, блоги, ігрові відео, саме російськомовні ролики домінують. Це створює ефект снігової кулі. Чим більше діти дивляться, тим частіше їм це показують. Дослідження Тексти.org.ua показало, що якщо російськомовний контент, кулінарія, мультфільми, ігри набирає популярність, він масово з'являється у рекомендаціях, незалежно від мови користувача. TikTok керується стрічкою For You, яка головним чином базується на активності глядача. За даними NewsGuard, достатньо 30-40 хвилин, щоб алгоритм замкнув користувача в інформаційній бульбашці популярного контенту, навіть якщо він пропагандистський. На TikTok алгоритм не враховує країну походження контенту, тому російські боти та контент-фабрики легко проштовхують відео в українські рекомендації. По-друге, в Україні досі бракує якісного україномовного дитячого контенту. Так, ситуація покращується, але за рівнем інвестицій, обсягом виробництва та охопленням міжнародної аудиторії Україна поки що поступається. Батьки і діти часто обирають те, що простіше знайти, що цікавіше і що підсовують платформи. Російські ютубери та продакшн-компанії мають потужну інфраструктуру створення контенту, тисячі мультфільмів, музичних відео, блогів і стрімів для дітей та підлітків. Багато з них швидко стають вірусними, а високі показники автоматично просувають їх далі. Справедливості заради варто сказати, що війна призвела до зупинки багатьох проєктів у сфері дитячого контенту. Наприклад, студія Glowberry, яка працювала над анімаційним серіалом Brave Bunnies, була змушена призупинити виробництво через безпекову ситуацію та відтік кадрів. Після відновлення роботи в грудні 2022 року студія продовжила роботу над другим сезоном серіалу. А дехто не зміг пережити наслідки повномасштабної війни і закрився. Щоб розв'язати проблему нестачі україномовного контенту, виникають поодинокі ініціативи. Так, у відповідь на потребу в україномовному контенті для дітей було створено YouTube-канал Sunflower TV, який пропонує українським дітям доступ до українськомовних програм. Канал був запущений у липні 2022 року та включає адаптовані британські дитячі шоу, такі як Peppa Pig і Thomas and Friends. По-третє, працює інформаційна інерція. У багатьох родинах російська досі є мовою за замовчуванням для споживання контенту. Діти дивляться те, що дивляться старші брати. Батьки, однокласники, звички, сформовані ще до 22-го року, залишаються у поведінці навіть після зміни світогляду. Медіа споживання дітей здебільшого формується в межах родини. У багатьох українських сім'ях, особливо на сході та півдні країни, історично домінувала російська мова в побуті та контенті. Якщо батьки дивляться російські серіали або слухають російськомовну музику, діти часто переймають ці вподобання. Усі ці три фактори – алгоритмічна упередженість, дефіцит україномовного контенту та звичка – створюють ситуацію, в якій російський вплив залишається глибоко вкоріненим у цифровому середовищі українських дітей. Кожен мільйон переглядів на YouTube приносить авторам суттєвий дохід. У середньому творці контенту отримують від $2,5 до $5,000 за 1 мільйон переглядів, залежно від тематики та географії аудиторії. У дитячій або розважальній ніші ця сума зазвичай коливається у межах $2-4 тисяч. Батьки повинні активно впливати на контент, який споживають їхні діти, використовувати фільтри контенту, наприклад, розширення для браузерів, як от лагідна українізація, що знижують видимість російськомовного контенту в пошуках і рекомендаціях YouTube.
контролювати мову та тематику відео, які дивляться діти, та встановити українську як основну мову на платформах і пристроях. Держава має і надалі посилювати українське медіасередовище. Наразі у нас діють мовні квоти, і з 1 січня 2024 року все українські телеканали повинні транслювати не менше ніж 90% власного контенту українською, а регіональні – 80%. Існує регулювання онлайн-платформ. Закон про медіа від 2023 року поширюється на онлайн-ЗМІ та відеосервіси, дозволяючи обмежувати алгоритмічну видачу дезінформації та проросійського контенту. Перед українськими виробниками контенту повстає місія із масштабування якісного україномовного продукту для дітей та підлітків. Якщо це мультфільми та серіали, то гарний приклад Brave Bunnies від Glowberry. Також дитячий контент для YouTube та TikTok. Гарний приклад уже згаданий Sunflower TV, створений у 2022 році для дітей-біженців. Він доводить, що є попит на професійний, некомерційний україномовний контент. Зрозуміло, що якісний контент коштує чималих грошей. Ми, як творці контенту, це знаємо. І тут росіянам набагато простіше. Вони через банально більшу мовну аудиторію можуть себе забезпечувати щедрими рекламними контрактами, а співпраця з владою дає фактично безмежні ресурси для створення і просування свого продукту. У цих умовах треба займатися просвітницькою роботою в суспільстві, роз'яснюючи важливість наявності якісного україномовного продукту і перетворювати їх на своїх жертводавців, які будуть гривнею підтримувати нас. Також шукати колаборації з бізнесом. Це дуже складно, і це дуже невдячна справа. На жаль, українським підприємцям не вистачає усвідомлення себе як меценатів, які можуть виконувати вищу місію – бути жертводавцями для університетів, музеїв, культурних і просвітницьких проєктів, як це поширено, приміром, у Сполучених Штатах. І наостанок – пошук грантового фінансування. Так, на жаль, найбільший грантодавець в Україні USAID пішов через політику Трампа. Однак ще лишаються проєкти ЄС, європейських країн та Канади. Глядачі і батьки мають ключову роль у впливі на алгоритми. Свідомо не лайкати, не дивитися, не поширювати російськомовний контент. Це сигнал системі, що його не варто просувати. Алгоритми TikTok і YouTube орієнтуються насамперед на залучення, engagement, перегляди, лайки, коментарі, а не на походження контенту. Тому вибір кожного користувача важливий. Реалізація цих 4 елементів – контроль батьків, державна політика, власне виробництво та свідоме споживання – допоможе в Україні повернути свій культурний простір, захистити дітей і зміцнити медійну незалежність. Ми маємо визнати, пасивність живить алгоритмічну війну. Наші перегляди, вподобання та прослуховування мають вагу. Свідомі медіавибори, навіть на рівні однієї родини, допомагають перервати фінансово-пропагандистське коло, яке грає на руку агресору. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, наскільки актуальною є проблема споживання російського контенту українськими дітьми та підлітками, і що ви пропонуєте зробити для захисту від нього. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕТ. НЕТ може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.